Громадський рух «Екологічні ініціативи» за підтримки міської ради висадив на Соборній площі біля Вічного вогню 7 дерев сакури та 8 кущів ялівцю. Лідер екологічних ініціатив, співпрацюючи із японськими партнерами, надихнувся цим, за його словами, символом відродження та замовив декілька дерев із Голландії. Якщо дерева і кущі успішно приживуться, то тішити та надихати своїх цвітінням городян сакури будуть вже цієї весни. У мене виникла така ідея висадити алею сакур в такому центральному місці міста, для того, щоб показати нашим громадянам, що є люди, які боляють за розвиття міста, которые нашли общий язык с нашей местной властью, которая сейчас поддерживает нас во всех инициативах. В нашем управлении считают, что в недалеком будущем наши все субботники будут посвящены в основном не уборке старых свалок, а именно высадке деревьев, благоустройству города и посадке цветов, чтобы наш город стал красивее. И если вы заметили, то во время высадки подходили люди, хотели тоже поучаствовать в работе этого экологического движения. Поэтому я считаю, что такие инициативы мы должны всегда поддерживать и радоваться, что такие люди живут в нашем городе. Тим часом на 23 квітня пані Ірина анонсує Дніпропетровський загальноміський суботник. А екологічні ініціативи найближчим часом планують відкриття відновленої алеї шахів у парку імені Шевченка. Над її реконструкцією активісти працюють вже 2 тижні. Обіцяють все нове – столи, покриття, ландшафтний дизайн і навіть фігури. Купили вже, заказали в Америці великі фігури шахмат, які... Там можно использовать с детьми, приходить играть. Ну, рассчитываем где-то к майским праздникам, когда уже установится погода, сделать официальное открытие этой аллеи, пригласить туда любителей шахмат. Мы немного поддерживаем шахматную федерацию, шахматное движение.